Відгомін минулого черкаські пошуковці знайшли останки воїнів Червоної армії. Відшукали їх в урочищі «Зелена брама», що на Кіровоградщині. Саме там у 41-му році проходили жорстокі бої з німецько-фашистськими загарбниками. Тоді загинуло чимало наших бійців. З того часу минуло 72 роки, проте дотепер не всіх солдат знайдено. Наталя Кириленко – детальніше. Навесні цього року пошуковий загін Оршанця під час розкопок знайшов останки воїна червоноармійця. Відшукали їх в урочищі «Зелена брама», що на Кіровоградщині. Біля останок пошуковці виявили медальйон смерті, який їй допоміг ідентифікувати загиблого. Тоді вдалося, хоч і з великим трудом, встановити прізвище, ім'я, по батькові військовослужбовця, який загинув, то був Сахдаров Юрій Артемович, уродженець місця Ватку. На цьому спеціалісти не припинили пошукову діяльність. Нещодавно їхні розкопки знову увінчалися успіхом. Цього разу солдатський медальйон також надійшов в ебонітовій капсулі. Зовнішніх пошкоджень не було. Вдалося дуже-дуже ретельно, акуратно відкрутити цю капсулу, для того, щоб не пошкодити паперовий вкладиш в ній. Для свого віку, а це пройшло 72 роки, з часу боїв 1941 році в урочищі «Зелена брама», він зберігся досить добре. Завдяки чіткому почерку ідентифікувати інформацію ще одного загиблого солдата спеціалістам ніщо не склало труднощів. Ним виявився Федосеєв Олексій Іванович. Допомогла у роботі фахівцям ще й спеціальна база даних «Меморіал». Знайшлася інформація, відповідний листок обліку, де перелічені багато прізвищ, в тому числі от, під номером 170, відповідний журнал рукописний, записано Федосеєв Олексій Іванович, красноармієць, рядовий, безпартійний, 1914 року народження, село Мордвіновка Мелітопольського району Запорізької області, призван Мелітопольським РВК Красної армії в июні 41-го року, стоїть штамп «Пропав без вісті». Наступне завдання, яке ставлять перед собою пошуковці – це віднайти родичів загиблого воїна. Для цього спеціалісти збираються підключити своїх запорізьких колег. Наталя Кириленко, Віка новини.